В першій частині розповіді про історію радіо я розповів про всі типи радіоприймачів, які були відомі на кінець Першої світової війни. Але нічого не сказав про ще один тип радіо, який був запатентований у 1918 році і який вже більше 100 років є самим популярним типом аналогового радіо – літального радіоприйому. Саме тому він заслуговує на окрему розмову, і це супергетеродин. Супергетеродин заснований на принципі перетворення вхідного сигналу частотою радіостанції на сигнал фіксованої поміжної частоти з подальшим його підсиленням. Завдяки цьому супергетеродин отримав дуже суттєву перевагу над радіоприймачами інших типів, став значно більш чутливим і особливо вибірковим. Використовувати в приймачі допоміжний генератор коливань вперше запропонував вже нам відомий Реджинан Фесенден в 1901 році для свого приймача прямого перетворення з машинним генератором. Він же і створив термін гетеродин. У 1917 році французький інженер Люсьєн Леві запатентував принцип супергетеродинного радіоприйому. У його приймачі частота сигналу перетворювалась не безпосередньо в звукову, а в проміжну. І вже після цього надходила на детектор. Підсилювач проміжної частоти ще був відсутній. Доповнити схему Леві підсилювачем проміжної частоти незалежно один від одного у 1918 році додумались німець Вальтер Шоткі і вже нам відомий по винаходу регенератора американець Едвін Армстронг. Патентну заявку Шоткі зробив в червні, а Армстронг у грудні 18-го року. Але Армстронг першим побудував і випробував супергетеродин на практиці, і тому саме його вважають батьком супергетеродина. Через рік Едвін Армстронг продав свій патент, отже всі права на промислове виробництво супергетеродина корпорації RCA, тільки що створені за ініціативою Давида Сарнова. За 1 мільйон доларів. На той час це була просто колосальна сума. Але Сарнов не прогадав. Завдяки монопольному праву на патент Армстронга, його компанія стала беззаперечним лідером світу на найближчі 10 років. І дуже рідко продавала право на виробництво супергетеродина своїм конкурентам. Схема супергетеродина була вигідна в той час ще й тим, що лампи того часу не забезпечували необхідного підсилення на частотах вище кількох сотень кГц. Перенісши функцію підсилення сигналу в підсилювач проміжної частоти в діапазоні більш низьких частот, вдалося суттєво підвищити чутливість радіоприймача. У грудні 1921 року невідомий англійський радіоаматор прийняв сигнали радіостанції з Сполучених Штатів Америки. З цього моменту до супергетеродинів проявляється практичний інтерес. Перші супергетеродини були дуже громісткі, дорогі і неекономічні через велику кількість радіоламп. Прийом супроводжувався інтерференційними свистами, а через здатність проникати в антену сигналу з гетеродина, він, так як і регенератор, створював значні перешкоди для інших приймачів. Деякий час навіть стояла дилема, що краще – більш простий, дешевий і надійний регенератор, чи складний, примхливий, але дуже високочутливий супергетеродин, який може працювати навіть з невеликою кімнатною антеною. Ця дилема вирішилася з появою багатозіткових радіоламп, спочатку тетродів, пентодів, а опісля спеціальних перетворювальних ламп октодів, гептодів і ексодів на початку 30-х років. З цього часу, а якщо точно, то з 1932-33 років супергетеродин почав свій переможний тріумфальний хід по всіх континентах світу, майже водночас витіснивши з ринку США радіоприймачі всіх інших типів, а протягом наступних 5 років і на ринках Старої Європи. З малоцікавою для більшості теорією радіоприйому, здається, закінчили. Але ця коротка екскурсія була конче необхідною для кращого розуміння суті цього геніального винаходу. Пора переходити до історії практичного застосування радіо і його тріумфального розвитку після Першої світової війни. І, на жаль, тихого занепаду в наш час. Але про це вже в наступній серії.